Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Что не патрон остался. И, в общем, начали вытаскивать, он выстрелил. Кулеметні поранення у військовій частині. Під Чугуєвом солдату строкової служби прострелило обидві ноги. Стріляли з ПКТ до того, як до нападіння терористів. Ми заряджали танкову пушку. Терористи у селі Тарасів Хутор. Бій на танках і бронетранспортерах без жодного пораненого. Здавали вас в Альпіципань і провалився возле колодця тротуари. КАМАЗ у пастці. Не встиг вигрузити свіжий асфальт, як провалився під старий. Пригода на перехресті вулиць Артема та Петровського. Отже, деталі. Зросла кількість жертв на обох українських шахтах, де у п'ятницю сталися аварії. На купальні Суходільська Східна в Луганській області внаслідок вибуху загинули 18 гірників. Доля 8 залишається невідомою. На шахті імені Бажанова в Макіївці під завалами надшахтної споруди загинули 7 людей, 4 й досі шукають, повідомляє прес-служба МНС. У зв'язку з цими аваріями президент Віктор Янукович оголосив неділю 31 липня днем жалоби в Україні. Причини обох аварій з'ясовують не лише спеціальні комісії. Янукович доручив Генеральній прокуратурі та Службі безпеки України вжити вичерпних заходів щодо розслідування і доповісти до 10 серпня. В Макіївці попередньо причиною називають повне зношення клітьового підйому. Це 70-метрова наземна конструкція, яка піднімає з шахти вугілля і служить для провітрювання. Тому випадок призвів до загибелі людей, які працювали в цеху на поверхні, а не під землею. З переламами, ударами і струсами до лікарні потрапили і 4 постраждалі жінки. Шахтарі в один голос кажуть, що будова давно в аварійному стані була вкрита тріщинами. Напередодні її обстежувала комісія, дійшла до висновку, що експлуатацію споруди слід припинити. Хоча раніше був висновок одного з донецьких інститутів про придатність конструкції до 2013 року. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волонець підкреслює, що в жалюгідному стані перебуває понад 70% шахтних конструкцій. У цьому є причина аварії. Державою не виділяються гроші на заміну, а це означає, такі трагедії будуть повторюватися. Винуватцем завжди називається людський фактор. Насправді ж ним є повна безвідповідальність керівництва підприємств. Все списується на загиблих, та й цинізм влади переходить всі межі, каже Волонець. Бо представників профсоюзу гірників навіть не включили до складу комісії з розслідування причин аварії на шахті Суходольська Східна. Якщо звести воєдино дані Держгірпромнагляду, то кожний мільйон видобутого вугілля коштує 2 життя плюс десятки скалічених гірників. Наразі Україна в числі трійки світових лідерів за кількістю випадків травматизму та загибелі людей на шахтах, зазначає Уніган. Кулеметні поранення у військовій частині під Чугуєвом отримав солдат строкової служби. Ані керівництво гарнізону, ані прес-служба відомства жодної інформації про цю подію не надає. Та справою зайнялася військова прокуратура Харківського гарнізону. Подробиці інциденту розповідають лише у Києві. Важке поранення у військовій частині отримав 19-річний солдат. Кулемету хлопцю прострелило обидві ноги. Подія сталася 20 липня. Цю інформацію новинам АТН підтвердив виконуючий обов'язки начальника відділу головного управління військової прокуратури Олег Байда. В Харківському ж гарнізоні ніякої інформації не дають. Прес-служба про інцидент також нічого не знає. У самій частині сьогодні теж ніяких коментарів на цю тему. Військові нічого не розповідають, у командирів вихідний. Серед місцевих мешканців у військовому містечку тим часом вже поширилися чутки про те, що сталося, люди чули, але подробиць не знають. Ну, так розговори йдуть, що було щось, якесь происшествие. Ну, не знаю, то у них или учения какие-то были, вроде такое. Що там хтось, по-моему, не успел чи не все, короче, эти. Что мені патрон остался. І, в общем, почали витаскувати, він вистрілив. Зараз цією справою займається військова прокуратура Харківського гарнізону. Там встановили, екіпаж БТРу після проведення нічних стрільб не розрядив кулемет. Постріл відбувся, коли зброю знімали з бронетранспортера, повідомляє офіційний сайт Генпрокуратури. Пораненим виявився солдат термінової служби. До Чугуївщини приїхав з Донецької області. Наразі він у лікарні. За словами Олега Байди, стан хлопця стабільно важкий, але ходити він, за прогнозами медиків, все ж таки буде. Військова прокуратура Харківського гарнізону вже порушила кримінальну справу за фактом порушення правил поводження зі зброєю військовослужбовцями. Тепер їм загрожує до 3 років дисбату або позбавлення волі на строк до 3 років. Світлана Сірик, Дмитро Семенов, агентство телевізійні новості.
З пострілами проти терористів, але без поранених. Сьогодні у Харкові стріляли танки та БТРи. Щоправда, снаряди були холостими, гучбовими. Так випускники кафедри військової підготовки демонстрували своє вміння у навчальному бою. Події розгорнулися у вигаданому селі Тарасів Хутір. Розвідка повідомила, що невдовзі населений пункт атакуватиме ворог. Першими пустили групу розмінування. Після саперів в'їхали танки та бронетранспортери. За ними гармата. Швидка дозаправка пальним та боєприпасами і техніка готова до бою. Прикриття з флангів, піхота та снайпери. Ледь встигли зайняти позиції, як в село увірвалися терористи. Усі учасники навчальної баталії – випускники кафедри військової підготовки. У кожного – власне бойове завдання. Стріляли з ПКТ до нападіння терористів. Ми заряджали танкову пушку. Я руководив екіпажем. Зв'язався по рації з вишкою. Сам бій триває недовго. Ще кілька контрольних пострілів і терористи знешкоджені. Це збоку здається все легко. Насправді ж, кажуть викладачі, виховання офіцерів справа непроста. І додають, добре, що студенти зацікавлені у навчанні. З інтересом, з удовольствием, з огоньком в глазах. Не просто було. Останній місяць особливо, і погодні умови, і цілий ряд польових занять, зв'язаних з вожденням бойових машин, зі стрільбою з бойових машин, зі стрільбою стрілкового оружия. Практично із 30 днів 24 робочих дня, тобто ми стріляли і водили. Це змінило моє життя. Я навчився перш за все дисципліни військової, відповідальності, перш за все пунктуальності. Після святкового параду традиційне підкидання монеток. Під їх дзвін майже 1500 офіцерів запасу залишили стіни військової кафедри. Юрій Котляр, Володимир Борох, агентство телевидения новості. Не встиг вигрузити свіжий асфальт, як провалився під старий. У таку халепу потрапив сьогодні багатотонний КАМАЗ на перехресті вулиць Артема та Петровського. Ось у такій пастці опинився сьогодні завантажений асфальтом КАМАЗ на перехресті вулиць Артема та Петровського. Водій вантажівки був далеко не у захваті від того, що сталося. Можливо, саме тому його реакція була стримана та нелюб'язна, коли він побачив перед собою відеокамеру. Все видно, що вам розказати? Как заднее колесо оказалось под землей? Закопал. Очень ну как? Просто. Ну что, не видели? Вы не видели, как? Сдавал асфальт высыпать и провалился возле колодца. Ця пригода відтермінувала початок роботи для асфальтоукладників. Взагалі ж, від асфальтування вулиці Артема мешканці самої вулиці Артема, як виявилось, зовсім не у захваті. Недовольні тим, що сорвали асфальт, плітку. Тепер укладывают только асфальт, бордюри посрывали, кое-как их поставили и хотят закатать асфальтом. На вопрос, а кто будет выравнивать бордюр, ответа не получаю, то есть получаю такой ответ, что это не мы ломали, мы только кладем асфальт и все. 20-тонний КАМАЗ був визволений з-під асфальту краном, і вантажна машина, розвантажившись власним ходом, відправилася до місця своєї звичної парковки. В землі утворився великий провал. Видно, що бетонна плита, яка знаходиться під шарами асфальту та піску, зламалася. Представники чи то підрядників, чи то комунальних служб, що знаходилися на місці провалу, побачивши знімальну групу АТН, стали рятуватися бігством до своїх машин. Из-за кого яма получилась? Это стечение природного эффекта. А тим часом робочі, хоч і з деяким запізненням, заасфальтували вірну їм територію. Тобто уклали свіжий асфальт навколо новоствореної ями. Зрозуміти б ще навіщо. Адже щоб тепер відремонтувати місце провалу, доведеться розбивати свіжий асфальт та замінювати зламану плиту. Віталій Лапскір, Іван Вірченко, агентство телевідення «Новості». Чергова автомобільна пожежа на Салтівці у дворі житлового будинку вночі спалахнув легковик. Полум'я перекинулося на сусідні машини. Постраждалі впевнені, це не випадковість, а підпал. Вибухнуло так, що ледь вікна не повилітали, розповідають люди. Власник «Хонди», яка й спалахнула, виглянувши на вулицю, замість машини побачив факел. Пожежні прибули миттєво, з вогнем впоралися за кілька хвилин. «КамАЗ» та «Шевроле» по обидва боки врятували, а от «Хонда» вигоріла вщент. Власник впевнений, сам вогонь так швидко і з такою силою розгорітися не міг. Скоріше всього, так хтось підпалив машину. Якби це три дні машина стоїть, я нікуди не виїжджав три дні на цю машину. І все нормально, якби, і до цього ніякі проблеми з машиною не були. Якби, сигналізація, там, електрика, проводка, нічого не зробили. Вже год пройшло, якби я нікуди не звертався на СТО, нігде. І машина працювала ідеально.
В МНС до закінчення усіх експертиз так впевнено сказати не можуть. Кажуть, розглядаються дві основні версії. Перша – це занесення відкритого джерела вогню. Наразі опитуються можливі свідки. А друга причина – це технічна несправність автомобіля. Горіло настільки сильно, що у «Шевролі», який стояв на значній відстані, поплавилися усі пластикові деталі ззовні. КАМАЗ поряд постраждав набагато сильніше. У моєму автомобілі згорів тент, облущилась краска. Ну, на сьогоднішній день порядка 10 тисяч гривень убитка. Обидва автомобіля – «Хонда» та «КамАЗ» – не застраховані. «Шевроле» – невідомо. Розбиратися між собою власники автомобілів, які постраждали найбільше, збираються самостійно. А хазяїн вже не існуючої «Хонди» сильно сподівається, що міліція піймає зловмисників. Галина Шподарова, Євген Кравчук, Дмитро Семенов, агентство телевидения новості. Півтори сотні людей застрягли в Криму через банкрутство російської авіакомпанії «Континент». Про це повідомляє «Інтерфакс Україна». 60 людей, які купили квитки на літак з Сімферополя до Красноярська, не змогли залишити Крим у п'ятницю. У цей день компанія оголосила, що припиняє свою діяльність. При цьому в повідомленні наголошується, що уряд Криму вживає заходів допомогти пасажирам. Групу з 12 дітей, двох дорослих уряд вже розмістив у санаторії у Євпаторії. Черговий рейс авіакомпанії з Сімферополя було заплановано і на сьогодні. Квитки на нього раніше придбало 86 осіб. Таким чином, вже в суботу кількість людей, які вимушено затримуються в Криму через скасування рейсів континенту, зросла до 146. Така ж ситуація і у Краснодарському краю Росії. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Люди обмануты, что их подписи подделали, что они не подписывали, потому что на том собрании никаких документов не было и вообще речи об СМД не шла. Позбутися проблемних багатоповерхівок. Мешканці Салтівки заявляють, аварійні будинки віддають під їхню відповідальність, але без їхнього відома. Так, мені дуже подобається Харків, не менш красивіший за Париж. Коли у держави немає коштів, волонтери з різних країн світу допомагають відновлювати будівлю старого цирку. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд.